Добрий вечір, дорогі друзі. Ми раді вітати вас на творчому вечорі Святослава Вакарчука у цей складний час нашої історії, час, коли створена українська нація і коли, на жаль, багато наших синів цієї нації гинуть, борються, поранені і здобувають цю перемогу. У цей час кожен з нас відчуває себе на лінії фронту, чи то ми десь під Донецьком чи Луганськом, чи ми тут у Києві. Головне сьогодні утвердити ті ідеали, за які стояв Майдан, і які сьогодні обороняють наші солдати і офіцери. Це свобода, гідність, патріотизм і професіоналізм. Коли ми їх утвердимо в нашому суспільстві, і Богу, це буде інша країна, вона вже є іншою. Звичайно, важко осмислити всі ті події, які відбуваються на наших очах, і які назавжди відкладаються в історію нашої держави. У залі присутні п'ятеро учасників АТО, які або після поранень, або за ротацію перебувають у Києві. Це три могилянці і ще двоє учасників АТО. З дозволу могилянців я хотів би назвати їхні імена. Це Євген Дикий. Дмитро Лавренчук. І Микола Воронін. От ви бачите, підійшли. І так само двоє людей до сьогоднішнього дня не пов'язані з Могилянкою. Єгор Терехов. Віктор Павлович. Дякуємо насамперед нашим хлопцям і всім нам за те, що серед нас є такі люди. Отже, сьогодні у нас відбудеться творчий вечір Святослава Вакарчука. Ми вдячні йому за те, що він погодився. Він буде дещо, наскільки я знаю, неординарним, не таким, як ми звикли до його концертів. І я запрошую на сцену Святослава Вакарчука перед тим, як надати слово Володимиру Пилипову. Верніше, одночасно надаю слово Володимиру Пилипову. Києво-Могилянська академія щиро вдячна Святославу Вакарчуку за те, що свій цей благодійний виступ він оприділив у просторі і в часі тут і тепер в Могилянці. З огляду на очевидні заслуги перед Могилянкою, Могилянське братство визнає його своїм братчиком. І дозвольте це грамоту. Що ви смієтесь? Це серйозно. Цей диплом братчик Києво-Могилянської академії, це неабищо. Да. Дякую велике. А які обов'язки? Обов'язки завжди пам'ятати про Києво-Могилянську академію, відгукуватися на перше її запрошення, а на друге приходити, допомагати і бути в нашому колі, прикрашати наше коло з собою. А друге, дозвольте, бо я не буду довго затримувати, ви знаєте, що дякуючи всім вам, нам, ми робимо збірку коштів.
І частина цих коштів іде на піде на побудову дистанційного навчання Могилянської академії. Цей проєкт він такий обсяжний. Ми будемо ще продовжувати 2 тижні це. А частина, тобто четверта частина зібраних коштів, піде одразу на медицину, на медзасоби для хлопців, які воюють наших воїнів на Сході. І оце це була також ідея і наполягання Святослава Вакарчука, щоб був такий компонент, на який ми радо пристали, бо це дуже розумно і дуже гарно. І щоб було зрозуміло всім, що це все транспарентно, я хочу вручити цей сертифікат Національного університету Києво-Могилянської академії, який потверджує партнерство з проєктом Світового конгресу українців «Захист патріотів» і гарантує передачу коштів у сумі 107 тисяч гривень, зібраних під час проведення творчого вечора Святослава Вакарчука на УКМА на закупівлю ліків для АТО. Вам дякую. І ми скажемо, чому ми так ретельно придивляючись, хто би був нашим партнером, тому що це коло фахівців не тільки закуповують ліки, а й навчають ними користуватися медичними засобами. І того, що ми зібрали, вистачає на 83 повні пакети і проведенню вишколу необхідної кількості людей для того, щоб це все не було марне. Дякую вам. Дуже вам всім дякую. Слава Україні! Ну, по-перше, для мене велика честь виступати перед вами, тому що зараз в ці непрості часи хочеться якомога більше робити якихось спільних добрих справ. І мені здається, що це спільна добра справа, яку ми сьогодні робимо. Важливо, що кожного дня зараз відбуваються такі приклади єдності людей. Наш з вами вечір, він, можливо, би рік тому виглядав чимось зовсім новим, таким незвичним, ексклюзивним, сама подія. Зараз збори коштів, благодійні вечори відбуваються кожного дня, і слава Богу. І, можливо, навіть більше було потрібно, щоб вони відбувалися. Тому, з точки зору того формату, який тут зараз є, ми, я би сказав так, в тренді. Але для того, щоб сьогоднішній вечір не був просто в тренді, а ще чимось трошки відрізнявся, я довго думав, що сьогодні зробити. Тому сьогоднішній вечір, він буде трошки, такий ексклюзивний. І для мене в тому числі. Я ніколи цього не робив. І я вам розкажу про таку свою музичну історію. Про те, як я став музикантом, яка музика мене зробила. І як я дійшов до цього життя, що тут стою перед вами зараз. Але щоб це не була просто розмова, ми це як колись в радянських лекторіях старих, я ще дитиною пам'ятаю, а коли приходив лектор, він ще паралельно, наприклад, розказував про музику, то паралельно сидів такий консерваторський музикант і грав в зразки, наприклад, це Баха, це Моцарт і так далі, і так далі. Тому ми щось подібне зробимо сьогодні, ми заспіваємо вам з моїми хорошими товаришами, яких я зараз вам представлю, заспіваємо вам декілька пісень, які проілюструються, так званий мій творчий шлях. А в кінці, можливо, трошки поспіваємо ще й тих пісень, які ви добре знаєте. І щоб це все якось логічно показати, до чого все прийшло, до чого вся ця розповідь. Двоє музикантів, з якими я багато довго знайомий, і з якими ми вже багато чого зробили разом. За піаніно буде сьогодні грати Олексій Саранчин, один з кращих піаністів джазових України. Крім того, що він викладач Харківської консерваторії в минулому, київської, в теперішньому, і близький друг нашого бас-гітариста і контрабасиста Дениса Дудка, з яким вони зробили купу джазу. Крім того, він ще один з основних музикантів мого проєкту «Вночі», так що ми давно зіграні, знаємо один одного. Другий хлопець, ми з ним познайомились достатньо недавно, але це один з найталановитіших музикантів, яких я зустрічав за останній час. Випадково наше знайомство відбулося в проєкті «Голос країни». Він був там одним з акомпануючих музикантів, але відрізнявся
таким нестандартним підходом до всього в плані музики, і мені це дуже імпонує. В'ячеслав Крачиницький. Перша історія зв'язана з зовсім моїми юними роками. Чи це називається не юними, коли тобі 2 роки? Історія така. Розказував мій тато, бо я її сам не міг пам'ятати. Мої перші спогади, я не знаю, в кого з вас, 4,5 десь. Приблизно 4-4,5. В 2 роки я нічого не пам'ятаю. От, і... Значить, ми їздили до бабусі. Моя бабуся жила, мій тато родом з Буковини, але з тої Буковини, яка зараз знаходиться на території Молдавії, таке село Братушани українське, там є цікаве. І село, яке насправді ендемічно залишилось там, на тій території, в 17 столітті, по-різному кажуть, дехто каже, що під час після унії Брестської, дехто каже, що просто від кращого життя. Значить, Гуцульське село, або декілька сіл, точніше, знеслися і поїхали на південь туди, в Південну Бессарабію, і там осіли. І продовжують жити зараз, зберегли свої традиції, мову, культуру. І от українська мова там дуже близька до того, як говорять до сих пір в горах в Гуцульщині. І вона дуже відрізняється від літературної української мови, але все одно є українською і по духу, і по настрою. От ми їздили до бабусі. І я, значить, в автобусі мусив кожні 10, там, скільки там, не знаю. Ну, там було 10 зупинок, бо далеко від Львова їхати, 420 кілометрів. Ми зупинялись. Значить, на кожній зупинці я виходив, у нас був такий Карос червоний, я пам'ятаю завжди. Автобус був у Львів-Кишинів, по-моєму. Значить, я виходив на кожній зупинці, ставав на такий, ну, не знаю, на лавочку там біля зупинки. І починав співати. Я обов'язково ставав на лавочку і починав співати. Значить, всі збирались навколо мене. Татові спочатку було навіть трошки соромно, але я так завзято співав і, в принципі, каже, співав непогано, як для 2 років. І всі, значить, збирались, і, значить, публіка вже до 4-ї чи 5-ї зупинки, вони вже чекали, що, значить, вже яку я, що я буду співати далі. От, і звідки в мене це взялось, я не знаю. Гени є гени. Мій покійний дядько був музикантом, він займався джазом, вже грав на джазовому контрабасі. У мене, в принципі, обидві бабусі були дуже музичні. От одна сама родом з Поділля, а друга, власне, от з цього села. І вони багато мені співали різної народної музики. І пісню, яку я зараз заспіваю вам, щоб це продемонструвати, вона насправді не співалась тоді. Це про цю пісню я знав пізніше, вже коли жив у Львові. Багато ж з вас, можливо, і чули її навіть мову виконання, але ця мелодика, вона дуже близька до того середовища, до того села, в якому я проводив час моїй бабусі. І цей факт, що пісня, яка народилася, мабуть, за 500 кілометрів з того місця, має щось споріднене, говорить про те, що народна музика взагалі в світі, вона є базова. І десь всі народні пісні, вони мають щось спільне, вони мають щось дуже близьке до, ну, дуже таке щось земне, по-хорошому розумінню цього слова. Я, як людина земного знаку, це добре розумію. Пісня, яку я зараз співаю, вона не є народною в традиційному сенсі, вона має автора, але вона, як на мене, дуже відображає оці перші генетичні задатки, які от в мене з'явилися з музикою. То ми з неї почнемо. Заспіваємо вам пісню. Під облачком явір похилений співа дані пташок примилений. Слухай, мила, я до пташу співа, ще з любові ніч добра не била, ще з любові ніч добра не била.
моя ти покусоєдна. Люблю я тя і не ріки не два, може дала зілям напити, ей же не мож не якось тяжити. Можна як би стяжити. Ці та любов є от Бога дана, ціле може дяблом пиши вдана. Хоч би не хтів, то мусиш любити, хоч би не хтів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, прото маєш терпіти. Під облачком я вір зеленіє, посмотри, мила, як там вітер віє. Може, вимиємо з коренями, мила моя, що то буде з нами. Буде з нами, мила моя, мила моя, що то буде з нами. Дякую. Ну от так склалась моя перша, мабуть, музична історія – це народна музика. Я взагалі багато люблю народних пісень. Якби в мене була спочатку ідея, в принципі, співати вам одні народні пісні сьогодні, і можна було їх багато заспівати, але такий життєвий шлях, він йшов далі. І в школі, в принципі, я не дуже займався, не дуже мені була цікава музика, тим більше, що мене віддали в музичну школу. От, як і багатьох з вас. Музична школа, вона... Я не дуже хотів би ображати музичну школу, в якій я вчився. Тим більше, що в мене була прекрасна вчителька цієї спеціальності, Стефанія Григорівна, яку я дуже люблю і поважаю. Але взагалі, кажу, ця система навчання в музичній школі в українській, вона така... Ну чомусь, ти коли... В тебе день, коли ти маєш іти на музичну школу, ти сумніший, ніж звичайний. І, в принципі, я спочатку мене віддали на скрипку. Коли мені було 6 років, я швидше пішов в школу, зразу з першим класом мене віддали на скрипку. Вчитель дуже старався, але оскільки я був класичний лівша, то він чомусь на ліву руку мене отак не міг навчити грати. Ну, не знаю, не прийнято було. А на, звичайно, як всі, мені руки не стояли. І через 2 роки я кинув це заняття. Пізніше, вже ставши дорослішим, я вже пропустив всі такі елітні музичні інструменти. Скрипка мені не пішла, піаніно було пізно, і мене віддали на клас народних інструментів на баян. Там я паралельно вчився на піаніно. До речі, одним з вчителів піаніно в мене була друга спеціальність, його так між іншим всі сприймали. Одним з десь рік чи півтора, певний час, так розумію, підробляючи після консерваторії, мені викладав Паша Крохмальовий, майбутній клавішник братів Гадюкіних. Я про то тоді не знав, що він майбутній клавішник, і він не знав про те, що я майбутній музикант групи «Океан Ельза», але потім ми вже зустрічались. І так, він про це взагалі не пам'ятав. А я добре пам'ятав, бо він вже тоді ходив з довгим волоссям і в окулярах, що було достатньо дивно, перше, принаймні, для вчителів, щоб вони, значить, чоловіки ходили з довгим волоссям, таким патлатим. Але прийшов час, і одного дня, я навіть пам'ятаю, що це був травень 88-го року, почалася вже перебудова в Радянському Союзі, і по телевізору деколи почали показувати ті речі, про які я навіть не підозрював, що вони існували.
Вдома в мене переважно слухали, мої батьки переважно слухали Висоцького максимум. Ну, це дуже багато цього було. І таку, знаєте, музику, яку слухали інтелігенти. От трошки народної пісні, трошки таких просунутих якихось музики з фільмів, там, ну, бардівської пісні. От, рок-музики в мене було вдома мало, хоч мій дядько, молодший татовий брат, він навіть займався обміном пластинок ще в ті заборонені часи. Але я до цього всього ніякого відношення не мав до 13 років. А от в 88-му році, по-моєму, це була програма «До і після полуночі» була така, я не пам'ятаю точно. Я йшов, ну, у нас на кухні був такий маленький чорно-білий телевізор. Це була пісня, студійний запис, точніше запис того, як записується пісня в студії, записана в 1969 році в студії кінокомплексу, одного з кінопавільйонів Лондона, де група «Бітлз» знімала фільм про те, як вони записують альбом «Let it be». І от я почув і побачив от, саме цю оригінальне виконання, коли, значить, Пол Маккартні сидить за піаніно, значить, співає бородатий такий, співає цю пісню, значить, Леннон з жвачкою сидить, йому підспівує. Значить, ну, хто любить групу «Бітлз», той знає цей класичний запис. От, і оця штука, вона змінила моє життя, тому що я пам'ятаю, я стояв як вкопаний і зрозумів, що, виявляється, я не чув музики до цього. Оце була музика, яка мене захопила, захопила на все життя. І я думаю, що якби не цей... Багато якби не. Я сьогодні я взагалі розказую вам про якби не. От ці шляхи — це є якби не. Якби не бабуся, яка співала мої пісні, мені пісні в дитинстві. І якби не цей запис. Я, можливо, би і не сидів тут перед вами в тій якості. Я закохався по вуха в цю групу. Причому настільки, що юнацький максималізм, цей момент, підлітковий вік, ви ж знаєте, дає про себе знати. Років, мабуть, до закінчення школи я вважав, що іншої музики просто не існує. Тобто все, що інше, воно просто це, ну, це рай, а все інше пекло. От приблизно так виглядало. Будь-яка музика, от є «Бітлз» і все. Або, як казав колись в одному анекдоті, як там в рангах, значить, є «Бітлз», потім ніщо, потім знов ніщо, а потім все решта. От, ми за короткий, цікаво, що в той самий день, це ще не все, цей самий запис побачили декілька моїх однокласників, яких теж це захопило. Тому що це було щось нове, абсолютно, ну, живе. І ми наступний день, як ошпарені, це обговорювали і вирішили збирати записи. Одного з наших однокласників, тато був барабанщик цирку, виявляється, що у них цього всього було багато вже вдома. Значить, ми... швидко, буквально за рік, назбирали. Це вже в 88-му році було не так складно, як, мабуть, в 68-му. От. Але, тим не менше, пластинок ніяких не було ще. Ми назбирали дуже швидко, значить, всі записи, і я просто на пам'ять вивчив всі пісні. Я пам'ятаю, що був момент, який, коли я, мабуть, знав 40 пісень, групи «Бітлз» на пам'ять з текстами. Допомагало те, що ми вчились в англійській спецшколі, і ми потім навіть нав'язали нашим вчителям, вони молодці, що послухали. Ми навіть почали вчити пісні, їх тексти вже пізніше, в останньому класі школи, розбирали їх, співали. Ми створили маленьку шкільну групу, яка грала ці пісні. Про це буде в фільмі, який зараз про нас знімають, багато розказано, там буде все показано. От. Ну і от одна з пісень, які я завжди з трепетом таким люблю і виконую. В мене нема улюбленої пісні «Бітлз», це, ну, неможливо, це всі вони улюблені. Я, коли ви мене в третій ночі зупините, розбудите і запитаєте, з якого альбому, якого року ця пісня, хто її придумав, хто на ній грає, і який там де по порядку що йде, можливо, все, крім тексту, дослівно, я все згадаю до сих пір. От, але ця – це одна з таких, ну, класичних пісень, на якій я вчився писати музику і відчувати. Давай заспіваємо. Це пісня 68-го року з альбому, білого альбому. Пісня Пола Маккартні, яка називається «Blackbird». Learn to fly.
fly all your life. You're only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in the dead of night. Take your sunken eyes and learn to see. All your life, you were only waiting for this moment to be free. Blackbird, fly. Blackbird, flies into the light of the dark black night. Moment to be free. Blackbird, fly. Blackbird, flies into the light of the dark black night. Дякую. Ну, роки три в мене так відбувалося, як я вам вже казав, така категоричність, коли іншої музики фактично не існувало. Але, ну, мабуть, менше, два. Потім, десь в 15-річному віці, я потрапив до Канади, і там я вже почав слухати, мені там відкрився великий світ різної музики, яку я вже знав. Тобто, коли я почав слухати Бітлз, я паралельно знав, що існують інші музиканти, групи, стилі. Мені просто воно здавалось нецікаво. Старшим я став, почав так трошки розширювати свої горизонти музичні, як і не тільки музичні, я думаю. От, і з Канади, я пам'ятаю, ми попровозили купу різних записів. Я привіз багато різної музики. І другим етапом музики, яка мені дуже сподобалась, це були англійські рок-групи того самого часу, можливо, трошки пізніше деякі, які грали американську чорну музику, блюз. І в першу чергу це, зрозуміло, Led Zeppelin і Rolling Stones. І мені сподобалась ця дуже проста, дуже така, ну, я би сказав, теж груба, в хорошому розумінні слова, ця манера, фактично з трьома гармонійними акордами, там ступенями перша, четверта, п'ята, деколи лише друга. Вся музика, багато, великий пласт культури, зроблений на одній гармонії. Вона мене дуже зачепила своєю енергетикою. І я почав більше слухати такої музики. Зараз я, до речі, дуже багато слухаю народної, в тому числі американської музики. От це те, що називається Delta Blues. Це от так музика початку ХХ століття, звідки, зрештою, все починалось. Я, до речі, вам всім теж раджу багато цього послухати. На щастя, чи, на жаль, в Україні, на відміну від Америки, не збереглося автентичних записів музики народної тих часів. Американці ще 100 років тому вже це все записували. І в них воно, оця от коріння, воно оця таке от, така суміш цього африканського ритму і якоїсь європейської, ну, цивілізації мігрантів європейських, воно створило таку красиву мішанину. До речі, є ідея, одна з теорій, що частково на блюз і на ці гармонії мелодії повпливала еміграція, в тому числі зі Східної Європи, і з Словаччини, і з Лемківщини, і ці, ну,
підвищені, понижені ступені, вони були дуже типові. Для... Не буду вас цим грузити, неважно. От, але я багато слухав блюзової музики, і насправді, я вам скажу, це одна з проблем, точніше не проблем, а таких, от, що відрізняє більшість наших музикантів від західних музикантів. Наші музиканти дуже мало слухали цієї музики, і вони чомусь складно відчувають ритм. Це велика проблема, я зіткнувся, що багато талановитих, наприклад, українських співаків, вони абсолютно, в них немає цього внутрішнього відчуття ритму, яке потрібно, коли ти граєш в стилі, який був придуманий або започаткований, або популяризований тими, для кого ця народна музика є природня. І ти, зрозуміло, мусиш її теж вчити, якось відчувати. І Led Zeppelin, і всі решта музиканти, на яких я вчився, вони мені дали таке відчуття. Ми заспіваємо вам коротку пісню. Вона, насправді, її співало дуже багато людей. Це такий блюзовий стандарт десь з 30-х років, мабуть. Її співали Nat King Cole, її співала Billie Holiday, її співали мільйони людей. Вона називається G, Baby, Ain't I Good To You. G – це такий Jesus, ми казали G. Це те, що зараз це слово вже не називають, зараз Come On. Всі Come On кажуть, тоді казали G. Такий короткий блюзовий опус співаємо. Зараз не актуально, а Big Mercedes актуально. Каділаки вже не купують. Наступна. Після того вже в мене насправді в моєму музичному світі. В цей момент, коли я почав слухати таку музику, я вже зустрівся. Зустрів своїх майбутніх колег по групі. Мені було 19 років. Я потрапив на репетицію до музичної групи. І весь цей музичний багаж я
вніс туди. І ми зробили групу, яка називається «Океан Ельзи». Вже будучи музикантом групи «Океан Ельзи», навіть вже переїхавши в Київ, я почав слухати багато іншої музики поза стилями рок-музики і поп-музики. І я слухаю, як і зараз, і багато мене надихає, зрозуміло, і класика, але зараз не вечір, і неможливість демонструвати вам класику. А от ще один стиль музики, який сильно запав мені в душу, який багато чого змінив у моєму сприйнятті музики, це джаз. І я прийшов до нього достатньо випадково. У мене почалось все з того, що до цього моменту для мене джаз був, це було десь коли мені рік, напевно, 98-99, як тільки я приїхав до Києва. До цього моменту джаз для мене був приблизно такий самий, як для 90% населення землі. Луї Армстронг, Елла Фіцджеральд. І, в принципі, все. Навіть я б сказав, Фіцджеральд ні. Просто Луї Армстронг. Пісня «Hello, Dolly» або «What a wonderful world». Я вважав, що це джаз. От, а потім випадково одного з товаришів на Оболоні, я жив на зйомній квартирі, він теж, я був у нього в гостях, він мені включив співачку, яка мене страшно зачепила, от близько до того, як перший запис «Бітлз», про який я розказував. Вона співала таким самим голосом охрипшим, як я зараз, після своїх концертів. От, але це було настільки проникливо, щиро, чесно, що мені аж мурашки йшли по шкірі. Співачку звати Білі Холідей. І я після цього просто закохався в цю музику, почав слухати і теж зібрав в своєму стилі. Я, якщо вже щось люблю, то в мене вже все має бути. Я зібрав величезну кількість записів. І ця музика, до речі, це та музика, яка мене зблизила з моєю коханою людиною, з якою ми якраз в ті часи знайомились і разом розділяли це. Це те, що, знаєте, коли ти любиш одну і ту саму музику, яка тебе проникає аж до мурашок, це дуже важливо слухати її разом, от коли вдвох. От, але після, до речі, Білі Холідей співала цю G-Baby, I'm not good to you, але це не є її пісня для неї, це більш чоловічна пісня, думаю. От, а потім я почав слухати більше-більше різного джазу. Потім, вже коли в групі з'явився Діма Шуров, який багато займався джазовим клавішами, в мене з'явився партнер по спілкуванню про це. Я багато що йому розказав. Він мені, в той момент, мабуть, він мені більше, ніж я йому. От. І я багато слухав вже інструментальної джазової музики і вчився в них імпровізувати, вчився міняти гармонію нестандартно. Все-таки в рок-музиці це обмежено. І це багато чого дає. І один з улюблених моїх композиторів джазових, який написав багато дуже відомих речей в джазовому світі, такий знаменитий темношкірий піаніст Телоніус Монк, який жив в 40-ті, 50-ті, 60-ті роки творив, написав одну з найкрасивіших, я б сказав, найкрасивішу, на мою думку, джазову мелодію, яка називається «Round Midnight», яку я би хотів теж вам заспівати. Був момент перед тим, як я заспіваю, колись вночі, коли ми робили з деякими, ще з одним музикантом, я ще пам'ятаю, я кажу, давайте заспіваємо «Round Midnight». А він мені каже, та ладно, ти ж не заспіваєш її. Кажу, чого це я не заспіваю? Каже, вона ж джазова, там треба. Кажу, да ладно, що тут співати? Головне відчуття. Там складна мелодія, але вона насправді нема нічого складного, коли ти щось дуже відчуваєш. От складно зробити те, чого ти не розумієш. Те, що ти розумієш і відчуваєш, зробити легко. Я думаю, що тут не в світі справа, а в хімії якійсь. Окей, давай спробуємо. Sundown, supper time, I'm feeling sad.
that knows it's true. When that quarrel we made needs mending, doesn't mean that our love is ending or around. Darling, I need you. Lately I find that you're out of my heart and I'm out of my mind. Let our heart take wings round midnight, round midnight. Let the angels sing for your returning. Я хотів розказати, вона не закінчилася, сподіваюся, вона не закінчиться ніколи. Ну, просто на цьому етапі це, мабуть, майже все. А ще була ідея. Ну, я не зможу вам це заспівати чи показати. Ще багато останнім часом дійсно стало класики в житті. Особливо класики кінця 19 століття, початку 20 століття. То, що називається музичний імпресіонізм, такі як Равель, Дебюсі, Стравінський. Це така музика, яка потребує... Насправді, от, як і в картинах імпресіонізму, вона потребує просто більше відчуття, ніж аналізу. Не завжди в ній знайдеш красиву гармонію. Деколи вона навіть, сказав би, агармонійна. Але просто викликає мурашки по шкірі. Ну і взагалі я вважаю, що стилі, ну і спеціально грав різні кусочки пісень, стилі вони насправді не мають жодного значення. Колись Дюк Еллінгтон сказав, що в одному журналі, що є тільки два види музики – хороша музика і погана музика. От, і я хотів би з цими словами цю розповідь закінчити, але щоб не закінчувати на такій пісні, ну, мало відомі для вас, мабуть, ми закінчимо на ще одній відомій такій пісні, пісні з фільму, яку ми теж під час ночі виконували. Вона так запала в душу і музикантам, і навіть глядачам, що ми її зараз спробуємо повторити. Добре, що нема місяця, на кому треба спускатися на лісу на гітарі. Thank you.
Олексій Саранчим, В'ячеслав Шилинський. І тепер вже дійсно вся історія. Я знаю, що ви всі хочете почути пісні «Океану Ельзи». Ми спробували знайти вам... Ну, це нормально, я насправді не бачу цього нічого поганого і неприроднього. Це, насправді було б дивно, якщо б я прийшов і сказав, знаєте, я не буду співати вам ніяких пісень «Океану Ельзи», ви всі сказали, ура! Ну, тобто, це би було не дивно для людей, які би не прийшли сьогодні на концерт. От. Але ну, ми підібрали деякі пісні, які ми можемо вам зараз заспівати. Я не буду вже далі розказувати історію, на цьому історія закінчена. У мене навіть була спокуса поговорити з вами, ну, з точки зору там, спілкування, якихось питань. Але це тоді дуже довго затягнеться, тому давайте ми, як мінімум, спочатку нашу програму виконаємо, а там далі видно буде. Пісні в абсолютно вільних аранжуваннях, ми можемо зупинятись посередині, там, міняти темпи, гармонії. Це справді такий творчий, дружній вечір, я би сказав, навіть такий, знаєте, квартирник. Без тебе більше не можу без тебе.
місто, так непорівняно до всіх, і носила світле на мисту, по теплій краплі дощу, що заупинився в небі, без них не можу змля, так як і я, більше не можу без тебе. Все, все те, що нас зупиняє, все те, що змінює нас, ще одне так по одному лякає. Пісню, яку я написав ще, коли не думав, що буде група «Океанельзи». Я взагалі не думав, що я буду писати пісні, а потім, коли я почав писати, не думав, що їх буде хтось чути, крім мене самого. Ну, але в житті все буває в перший раз. Це так до того, що ніколи не треба думати, що чогось не може статися. Ми рік тому теж не думали, що стануться всі ці події, які сталися. Тому я думаю, що найкраще просто для того, щоб створювати собі майбутнє, треба по-справжньому жити по максимуму сьогодні. Не жити сьогоднішнім знаєм, а жити повна сьогодні. От пісня, яку я написав, коли мені було років 16 чи 17, я вже не пам'ятаю, яка чудом збереглася тільки через те, що одна моя знайома, почувши цю пісню десь на вечірці, попросила її, щоб я дав можливість її виконати як український романс десь в виставі. І вона її виконала. І так ця пісня збереглась, бо я би її забув. А тепер не забув. Це не та знайома, яка тепер її виконує, це інша. Я вважав, пишу ти, білий день не знущу. Але сльози на твоєму обличчі, і сказав би тобі, не моя, не моя. Аж ти не пускаєш мене, і вважав би, що ти тиха ніч без зірок. Пускаєш мене. Thank you.
Один приспів, мабуть, один кисень. Один приспів, а потім імпровізація. Ще раз буду. Що не здався без бою? Що, хтось пристає до вас чи що? Ну давайте заспіваємо пісню цю. Ладно, не будемо вже сумно зараз співати. Сумую без тебе, накинь щось на себе. Ла-ра-па-ро-ре-ра-ра, я налею собі, я налею тобі вина. Thank you.
хочеш із мене. Тобі є, ти взяла моє життя і не віддала. Тобі є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене миру за собою. Тобі є, і ким би не була ти. Тільки ми заспівали «Відпусти без бою», то вже швидше всього криків не буде згалом, тому можна співати те, що хочеш. Так, ще одна пісня, яку би я хотів вам сьогодні заспівати. Я не знаю, чи вона в нас вийде в такій версії. Ми так пробували, вроді би нічого. Яка для мене така дуже важлива і дорога. Я її колись написав так під впливом книжки про, точніше не про, а вона називалась, по-моєму, «Шлях воїна», це японська книжка. От, і там мене вразили такі рядки. Вони насправді не факт, що це правильні рядки, але принаймні в їхньому кодексі самураїв, значить, написано, що якщо самурай закохався, ніколи ніхто, включаючи того, в кого він закохався, не має про це знати аж до самої його смерті. От, і... Ну, і я написав пісню, яку... Вона не про це, але під враженням цього. Як би колись сказала ти мені стати твоєю чумою. Як би колись, то взяв би я тебе і на волю. Ти мені стати тінню вночі. Як би колись сказала, я б не спав, за тобою ходив, тайною жив би. Thank you.
тіло твої. Як беру ріка час, дозволи на мене стали твої вдох. Як беру зволи на мені вені, я в твою Ще одна пісня, яка теж вона така. Ти пишеш пісні, знаєте, мене часто журналісти питають, ви пишете пісні, ви наперед знаєте, от яка з них буде там хіт, не хіт. Кажу, господи, що ви таке говорите? Якби я міг це передбачати, я не знаю, ким би я вже був. Таких людей не існує в світі. Насправді, я думаю, що це залежить від того, наскільки. Те твої емоції, які ти відчуваєш в цей момент в пісні, резонують, наскільки вони близькі до більшості. Деколи ці емоції є настільки близькі, наприклад, як в пісні «Відпусти» або в пісні «Без бою», це така емоція. Йде мова навіть не тільки про текст. До текстів я своїх, до речі, так відношусь дуже іронічно. Я їх ніколи не дозволяю друкувати без музики, бо не вважаю, що це поезія, думаю, що це так просто слова до пісень. От. Але разом воно дає якусь енергію, яка подобається або не подобається людям. От. І ти наперед ніколи не знаєш. Бувають пісні, от в мене є група «Океанельзи», є такі пісні, які прямо для мене вони є такими, прямо щось дуже важливе. А крім найбільш відданих наших фанів, яких, правда, дуже багато, але тим не менше, да? І ці пісні так якось не є популярними. А є пісні, які мені здаються, пісня і пісня. А вона раз стає по радіо і крутять по 100 разів в день. Ти думаєш, що вони мені знайшли? В сенсі, що вона нормальна, але чому вона краща, ніж... Чому ця, а не ті три, які я вважаю набагато кращими, да? Тому... Хотілося б, щоб такий самий чесний вибір, безумовно, був і в нас, коли ми політики вибираємо, але поки що так не виходить. От. Штучно підтасувати хід набагато тяжче, ніж штучно підтасувати політика, яка виграє вибори чомусь. От. Це означає, що пісні ми слухаємо душою, а чи ми вибираємо політика, мені навіть соромно сказати. І це при тому, що слово «розум» я не соромлюсь називати ніколи. Пісня, яка, на щастя, не має ніякого відношення до політики взагалі.
Навіть, в принципі, 50% пісень наших немає, чи там 90, не мають жодного відношення до соціальних або політичних подій, але вони, їм вже всі знайшли конкретне місце. Оця пісня про цю ситуацію, оця про цю. Я не проти, насправді, для мене це навіть десь в якомусь сенсі, ну, честь, що люди беруть наші пісні і роблять з них такі, ну, життєві історії для себе. Це, ну, дуже надихає нас писати далі. Але я хочу сказати, що ми, коли пишеш ці пісні, думаєш зовсім про інше. От одна з пісень, які, ну, які для мене є дуже знаковими. І в цьому сенсі це, по-моєму, співпадає з публікою. Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна? Ніжно пастельний, як і ти, улюблений мене. Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, а не лише раз на все життя. Не вистачає каяття. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. Хотів би просто подякувати вам всім за те, що ви сьогодні долучились до дуже важливої справи. Знаєте, концерт, точніше виступ, там, творчий вечір, по-перше, запам'ятається мені, сподіваюся, запам'ятається вам. Але пам'ять – це річ, ну, така дуже особиста. А те, що ми сьогодні зробили з вами добру справу, і сподіваюся, що будемо продовжувати робити їх кожен день, це в тому числі залишить свій конкретний матеріальний слід для багатьох інших людей. От, і допоможе їм в житті. Це стосується як і поранених, це стосується як і головної цілі, про яку ми домовлялися, от, Сергій Миронович, ми говорили ще рік тому, до всіх подій, ми говорили про цю ідею,
про дистанційні класи, і тоді це здавалось просто єдине, про що можна говорити. Тобто ми збираємо гроші на конкретну річ, яка потрібна для того, щоб ну, студенти Могилянки і не тільки могли ремоутлі, тобто з різних місць, дивитися, там, ну, вчитися. Сьогодні навіть ця конкретна, здавалось би, ну, дуже ну, означена ціль має різне. Має різний підтекст, в тому числі і те, що ви знаєте, що бачите, на сході зараз студенти не мають можливості вчитися, університети переїжджають і так далі, і так далі. Ну, це, можливо, допоможе і студентам з того самого сходу, з Донбасу, навчатися і дистанційно дивитися лекції. Так що дякую вам велике. Одна сторона. Це ж друге діло. Олексій Саранчин, Вячеслав Кручиницький, Святослав Вакарчук, Києво-Могилянська академія. Дякую. Yeah.
Я стояв і лиш дивився, як ховає то. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. Бо так завжди, просто мені. Все буде добре.